Таурія це просто чемодан. Така японська Таурія. І я впевнений, що ця серія буде от такенна. Вітаю, друзі! Ну що, з батьком терли цю машину, і нарешті починає проявлятися хоча б якась більш-менш зрозуміла картина. Та попереду треба виводити лінії, канти, арки. Ну, поки усвідомлення, що з цим робити, мінімальне, та врешті-решт є хоч вже якийсь результат. Ну і власне про це сьогодні розповім. Як видно, ліній тут достатньо. На крилі тут кант складний, він має 3 переходи. Тобто тут він заходить на двері майже без канту, ледве помітний такий. Тут він починає загострюватись і переходить знов таки на плавний. Потім ось ці всі справи. Ну тут знов таки все нарощувалось, відновлювалось заново все покриття шпаклівки. Тому тут теж це вже таке наліплене щось, аби щось наліпити. Так само тут. Капот. Це крило. В інтернетах знайшов спосіб, як робити матрицю, щоб потім, по-перше, розмазувати шпаклівку та шліфувати відповідно до форми. На капоті вже спробували це зробити. Виходить щось виходить. Але поки теж не дуже зрозуміло, що воно там виходить і наскільки якісно. Але це вже результат, це прям топчик. Це от уже вещь, діло. Зараз розповім, що і як я робив для створення подібної матриці. Умовно береться ділянка, з якої треба зняти бажаний профіль. Трохи її запилюю та ліплю малярну стрічку, на яку треба намастити шар шпаклівки. Щоб зручніше було тримати відливку, вліпив туди ще й кришку, але в неї були інші думки з цього приводу. Блять. Ну і хуй з тобою. Відлетіла кришка. Таким чином я отримав необхідний профіль кантика. Далі трохи його чухаю, щоб виглядав привабливо. Так, ну що, зробив зліпок, і тепер дивіться прикол. Не прикольний. Центр колеса. Виставляю зліпок і хитаю його. Він майже не ходить. Якщо виходити за центр колеса, вже з'являється рух, бо там інший профіль, збільшується радіус. Ну а тепер повторюємо процедуру з цієї сторони. Центр колеса. І дивіться, як він хитається. Більше ніж на 5 мм. І так майже по всій довжині. І лише ось тут спереду він зупиняється. Так. Тепер ви зрозуміли, про що я казав. Тут є над чим розважатись. Ну а загалом метод, по ідеї, має бути робочим, щоб повторити однакові канти з обох сторін.
Тому що шліфую, ну точніше спершу шпаклюю, шліфую і дивимося на результат. Зараз спробуй намастити шпаклівку за допомогою відливки. Для цього покриваю її малярною стрічкою, щоб після можна було її зняти та відливка залишалася чистою. Далі продуваю та знежирюю поверхню. Лінію вдосталь набиваю шпаклівкою, аби не залишалися пусті ділянки з повітрям. Декілька проходів знімаю зайву шпаклівку. Так, по ідеї, на крилі відтворюється необхідний профіль. Що воно таке, я не знаю. Поки шпаклівка сохне, можна повернутися до капоту. Тут можна вже шліфувати. Огортаю відливку м'яким наждачним папером та помірним натиском формую бажаний профіль. Все це робиться в декілька підходів. Шпаклюєш, рівняєш, шліфуєш, оцінюєш. Наново шпаклюєш і так по колу, поки не вийде бажаний результат. Smooth as a silk pillowcase, slithering out innocent oasis. You bring the pain, I deliver patience. I see the lion and try to tame it. I know the werewolf behind the sheep, familiar the scent of deceit behind your pretty teeth. Saying need space to breathe, but what does that really mean? I don't believe when you said to me you really need space to breathe. What you really got up your sleeve? I don't believe when you said to me you really need space to breathe. I know something's up your silky little sleeve. Your silky little sleeve. Something's up your silky little sleeve. Your silky little sleeve. I seen it coming from up the block. Must be the one that you think I'm not. Let me remind you if you forgot. I'm not the 1 or the 2 or the 3 or the 5. Girl, you need space. Go ahead, get your life. While you're searching, hope you find right saying you find. Read between lines. I was born at night, last night. I can't believe when you said to me you really need space to breathe. What you really got up your sleeve? I don't believe when you said to me you really need space to breathe. I know something's up your silky little sleeve. Your silky little sleeve. Something's up your silky little sleeve. Silky little sleeve. Lines between the lines, between the lines, somehow I find you. I keep all the time, no more time. Lines between the lines, between the lines, somehow I find you. I keep all. Ну слухайте, як на мене, норм результат. Це вже загалом 4-й підхід шпаклювання-шліфування за допомогою відливки. Ну і навіть щось та й виходить. Ну, звісно, треба ще ґрунтанути і дивитись під ґрунтом. Бо зараз воно все біленьке і рівненьке, наче. А от під ґрунтом буде видно повну картину. Іди подивись, па. Та ну вже навіть щось виходить. А ти що? Угу. Бомба. Ну попробуй. Ахуй. А тут щось раком. Та ні, ще багато.
Ну, загалом дивись. Ну клас. Ну да. Тут, конечно, лінія криволезна. Бо воно гуляє там. Далі видуваю увесь пил та готую капот з правим крилом до шару ґрунтшпаклівки. Ґрунтшпаклівка наноситься товстим шаром фарбопультом з великою дюзою. В моєму випадку це 2 мм. Фарбування завжди залишаю під кінець робочого дня. Так за ніч і шпаклівка, і ґрунтовка остаточно кристалізуються, щоб на наступний день працювати вже з готовим матеріалом. До того ж, за цей час гараж провітрюється та не доводиться дихати хімією. А зараз велика подяка моїм спонсорам. Всі мої відео створено виключно завдяки вашій допомозі. Дякую. На наступний день ґрунтовка проявила всі недоліки поверхні. Видно плями шпаклівки, продерті лінії від наждачного паперу, необроблені місця, та й загалом показує результат роботи. І навіть зараз візуально не все так погано виглядає, як в минулій серії. Нам вже вдалося підготувати поверхню до більш тонкої обробки. По крилу трохи його почухав, лінія стала менш потворною, але це лише початок її обробки. В першу чергу треба вивести пряму лінію, а вже потім намагатися формувати кант. Тому тут мій промах. Попередні спроби можна вважати марними. Втім, я отримав досвід та розуміння, що робити далі. Тепер беру 320 наждачний папір та чухаю поверхню. Зараз задача локалізувати ями або навпаки виступаючі елементи деталі. І ось так на дотик тепер зрозуміло, деякі є недоліки. Ось тут яма. Хоча я раніше про неї навіть і не думав, що вона тут є. Також тут є якась ділянка незрозуміла. Ну і таким чином треба проявляти повністю всю поверхню автомобіля. Так, на капоті ось тут яма. Втім, все це шліфування на осліп.
існує спеціальна проявочна пудра, що наноситься на деталь за допомогою губки, а потім шліфується. Логіка її дії проста. Якщо після обробки залишаються чорні ділянки, значить там яма або інший недолік поверхні. Так, проявились нові моменти. Дивіться, ось цю лінію я робив з радіусом, який відповідає цій стороні. Ну і, власне, використовував цю заготовку. Дивіться, що вона мені наробила. Прогризла 2 рейки. Пу-пу-пу. Ну що, доведеться їх шпаклювати тепер. У нас ще воно, дивіться, що відбувається в ямі. Тупо стоїть вода. Пу-пу-пу. Після виявлення недоліків видуваю пил, знежирюю деталь та знову таки шпаклюю. Дивіться, наскільки кривий капот. Ось це білі ділянки, це все ями. Воно навіть на дотик відчувається, як все плаває. Тут взагалі незрозуміла кромка, все криве. Так, ну те, що я сьогодні тру таким бруском коротеньким, це тимчасово, бо я замовив спеціалізований рубанок довжиною 42 см. І він буде краще мені вирівнювати поверхню. Я от зараз дивлюсь, і насправді мені подобається результат, що приходить якесь усвідомлення, десь там щось піддивився, підчитав, і вже не так страшно, тому все буде добре. Я як Мауглі. Ну а поки чекаю той рубанок, мабуть, залишу в спокої капот та перейду до останньої незагрунтованої деталі. Почухати її трохи, та й грунтувати і дивитись, що воно там до чого. Ото такі справи, будемо працювати. Ну а загалом це крило виглядає прям непогано, бо я так перевірив, оцей кантик він хоча б рівна лінія у цього канта. Зрозуміло, що він весь такий пошкоджений, але загалом сподіваюсь, що його першим вдасться вивести в ідеал. Ну що, let's go працювати.
Ну і вже за традицією під кінець робочого дня покриваю деталі ґрунт шпаклівкою, щоб на наступний день було над чим працювати. А сьогодні на цьому все. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Бережіть себе та рідних. До зустрічі, друзі!